Кожного року наш фонд обирає напрямки діяльності, в якій ми допомагаємо тим чи іншим діткам. Це були діти з вадами зору, з вадами слуху, діти хворі на цукровий діабет. Ось, цього року це акція «Почуй світ». До нашого фонду залучені відомі українські зірки шоу-бізнесу, співаки, спортсмени, модельєри. Наприклад, Кузьма Скрябін, Віктор Павлік, Наталя Волевська, Маша Собко, Андрій Кіше, гурт «Козак Сістем», група «Тік», пан Бронюк. Тобто наш фонд є достатньо відомим.